Покращення транспортної інфраструктури. В Румунії завершили ремонт дороги до прикордонного пункту пропуску із Воареле Сучевей-Шепіт. Ми знаходимося 500 метрів від українського кордону. Тут, у Румунії, в Сучевському повіті, відремонтували 3 кілометри дороги, яка веде до КПП із Воареле Сучевей-Шепіт. Реконструкцію під'їзної дороги проводили в рамках проєкту «Покращення транспортної інфраструктури в транскордонній зоні Чернівці-Сучава». На його реалізацію Румунія витратила понад 3 мільйони євро. Йдеться про реконструкцію дороги від повітової ради до прикордонного пункту та будівництво мосту. Профінансували в'їзди до 22 домогосподарств. Ми вклалися у терміни і завершили роботи цьогоріч. Підрядник дотримав слова. Також на дорозі нанесли розмітку. У рамках дзеркального проєкту 2 кілометри дороги відремонтували у селі Шепіт Вижницького району. Облаштували понад 800 метрів землеукріплень та два мостові переходи через річку. Також збудували трансформаторну станцію для освітлення. Я сподіваюся, що найближчим часом ми вже перейдемо до безпосередньо будівництва пункту пропуску. А на даний момент, якщо говорити про українську сторону, то роботи майже завершені. Залишилось, я думаю, що за пару тижнів вони все владнають, і ми також можемо казати, що в нас дорога готова. Через нестачу коштів завершити ремонт у Шепоті планують у 2024 році. Це наша спільна мрія про те, щоб якнайшвидше могли бути відкриті пункти пропуску для необхідного того життя, забезпечення життєдіяльності та розвитку нашого Буковинського краю, нашої Селятинської громади. Так само, як збудована дорога, бачу вас, до пункту пропуску, і в нас також недалеко на стадії завершення. Реконструкція дороги дозволить покращити транспортну інфраструктуру між Чернівецькою областю та Сучавським повітом. Побудували дорогу, а далі ще необхідно будувати самі пункти пропуску для того, щоб це почало працювати. Але навіть те, що вже є дорога, вона дозволить сюди спокійно підвозити матеріали, так, врахувати ту чи інфраструктуру, яка буде тут для забезпечення ось цієї прохідності. Тут ми розуміємо, що фури не будуть їхати, але тут буде легковий транспорт, тут буде пішохідний транспорт. Проєкт реалізовують Чернівецька обласна та Сучавська повітова ради, служба відновлення та розвитку інфраструктури у Чернівецькій області та Буковинський центр реконструкції і розвитку. Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі4.